Хотів би, щоб ви глянули на фотографію. Ці фотографії вже більше 10 років. Може 11, може 12. Давно. Це було в сусідній споруді, світлиця, ми її так називаємо, тому що по колу там суцільні вікна. І це одне з наших богослужінь церковних. У 2006-2007 році нас десь було 150-170 членів церкви. Ось нас було, мабуть, трошки менше, ніж нас є зараз на третьому нашому спільному зібранні. І чим особлива ця фотографія? Мабуть, нічим, просто історія. І в той же час вона мені значима. Коли нас було от скільки, пастор Костянтин Гончаров, котрий є засновником разом з дружиною, вони починали з вірою першу групу, перше зібрання. І у 96-му, кінці 97-му році, він якось на зустріч служителів братерської ради приніс бачення. Це було дещо нове. Він каже, що ось так йому собі уявилося, як би мала виглядати ця церква через 10 років. Це було в 2007 році. Він приніс для того, щоб ми подивилися, почитали, висловили своє зауваження, щось виправили, щось дописали, щось оспорили, з чимось згодилися, що ми зробили, але в основі це його бачення. І зараз воно стало нашим. Я не скажу, що всі прийняли без скептицизму. Доля сумніву була. Ви знаєте, ну, люди віруючі можуть сумніватися, бо вони віруючі. І тому, знаєте, ви вірите і одночасно сумніваєтесь, і все одно вірите, і сумніваєтесь. От якесь отаке відчуття воно і мені знайоме, і багатьом. І чому я хочу це бачення нагадати? Тому що пройшло 10 років. Воно свого роду дзеркало, воно поможе нам на нас глянути. Тому що на нього ми так чи інакше орієнтувалися. Зверніть увагу. Ми бачимо надихаючі недільні служіння для великої кількості людей. Це писав пастор церкви в 170 людей. Від 500 до 1000. Хтось іде впевнено, бо це постійний відвідувач, але багато хто йде невпевнено, оглядаючись по сторонах, тому що вони йдуть перший раз, їх запросили друзі. Переповнені паркування, потрібний регулювальник. Відповідальні лідери приходять заздалегідь, все на місці, готове, підбадьорююче поклоніння, нічого зайвого, все злагоджено. Ніхто не звертає увагу на форму або зовнішній вигляд, але зосереджені на головному – прославлянні Бога. Цікава актуальна проповідь. Люди знаходять відповіді на свої питання, вони чують Євангелія, звільнення і життя в Христі. Ось так було 10 років тому написано. Не лише в мене, в багатьох був скепсис про цифру. Дехто, я пам'ятаю, з братів казали, може не будемо цифру писати. Ну, через 10 років буде не так соромно. Ось він каже, ні, бачення має елемент, ну, такий візуальний, реальний. І ми прийняли це. І я не знаю звідки, верніше, не розумію як, але за ці 10 років у нас сьогодні вже більше 550 дорослих, 150 дітей. І ми десь знаходимося посередині між цими двома цифрами. І скажу, що коли Костянтин нам озвучив, що переповнене паркування і потрібний регулювальник, я особисто подумав, це, мабуть, того, що він вчився в Америці, і там в церквах таке є. Мабуть, це чисто американське. Ну, яке 10 років тому паркувальних місць не вистачає. Я ж не знав, що за 10 років українці не будуть біднішати. Я не знав, що за 10 років отак воно буде все зростати, і що буває так, що нам справді на наших трьох парковках тісно, і потрібен брат, який би регулював. Це справді актуально. Ось тому, дивлячись на бачення, можу сказати, що мрія, яка з молитвою перед Богом приймається, вона зреалізовується. Наступне, йдемо далі. Ми бачимо людей, які шукають близьких відносин з Богом, добре знають Писання, тому що вони його вивчають вдома і на малих групах. Близько 90% людей у церкві відвідують малі групи, де вони не просто відвідувачі, але добре знають один одного, служать один одному з любов'ю. Ми бачимо гарну бібліотеку, у якій постійна черга за книгами. Цікаво, що домашні групи на той час
почались відроджуватися знов. Був час, коли вони народилися і благополучно померли. І пройшло трохи часу, і ми розуміли, ні, домашні групи потрібні, церква зростає, люди не знають одне одного, а важливо мати близьке спілкування, дружнє, сімейне. І тоді було пастору Сергію Перевишку поручено почати все спочатку, але тепер уже зі 100% мобілізацією, з роботою над помилками. І ось таке бачення було в 90%. Зараз по усіх наших таких уявленнях десь 70-80% в домашніх групах. Тобто ми ще цифри 90 може і не добули, але може вже і близько до неї. Хоча дуже багато людей відвідує домашні групи і багато з вас, хто ще може приєднатися. І наскільки вони служать в групах, я не знаю. Чую часом, як групи служать один одному. Це мене дуже радує. А от бібліотека викликала тривоги. Бо роки йшли, а бібліотеки не було. І самим дивним чином, першим, і хто мені постійно нагадував про бібліотеку, була одна вчителька недільної школи, Юля її звати. От вона не мала спокою, бібліотека. А в нас як? Коли ти даєш ініціативу, тебе підбадьорюють цю ініціативу зреалізовувати. Вона виявилась відважною, і вона спитала, де приміщення. Ми пошукали, знайшли приміщення напроти книжного кіоску в домі Марка. Три полички, знайшлись полички. І якщо ви там були, там дуже гарно, є книги, книги будуть з'являтися. Чи там черга є, я не знаю, але точно знаю, що вже почали читати і заохочую читання. Особливо гряде літо, тоді, коли мозги починають надмірно розслаблятися, дуже корисно літом читати ще більше. Ми бачимо нашу церкву, наступний пункт, єдиною в досягненні нашої загальної мети. Привести якнайбільшу кількість людей до особистих і до близьких і зростаючих, тут помилка, відносин з Богом, до близьких і зростаючих. А ось оцей третій пункт бачення, який вміщає в собі нашу місію, насправді ми ще тільки в дорозі. Нам ще вчитися і вчитися. Є частина церкви, нас з вами, які активні у благовісті, вони насправді це приймають як своє завдання, і вони свідкують. Є ті, які свідомі в наставництві, допомагають іншим зростати, але є чимало віруючих людей, яким комфортно в своїй вірі. Ну, Бог мене простив, і класно. А інші, ну, це їхня проблема. Я якось же ж попав в церкву, хай вони якось попадуть. А насправді ми з вами, як церква, маємо покликання допомагати людям, вказувати людям на Христа, вказувати людям, допомагати їм зростати у вірі в Христа. І тому оця частина бачення нашого, тут є ще де працювати і працювати. Наступне. Ми бачимо безліч дітей і молоді, які йдуть на свої спілкування. Ми бачимо, як наша церква надає багато різних можливостей для цікавого і корисного дозвілля. Починаючи від спорту, занять музикою, закінчуючи шаховим клубом. Іншими словами, наша церква стала духовно-оздоровчим центром, де людина знаходить спасіння своїй душі і повноцінний розвиток у морально чистій атмосфері. Те, з чим ви знайомі зараз в церкві, 10 років тому не було. Не було футбольного поля, була недільна школа, не було класів, не було груп розвитку дитини, не було спортивного клубу і не було дитячого майданчика. І от якраз оце бачення, коли ще нічого не було, воно свого роду відкрило двері. По-перше, воно посилало служителів, які це бачили. По-друге, посилало ресурси, і воно все зреалізовувалося. У нас не було стратегічного плану, от крок один, крок два, але було бачення. І воно вело до зреалізації. Коли декілька років тому, по-моєму, 3 чи 4, Олексій Матвійчук підійшов і каже, ну от є бажання почати музичну студію. А в мене в серці так щось йокнуло, думаю, вау. Так це є в нашому баченні. Звичайно, треба починати. І зараз більше 50 дітей навчається музиці. І оцей концерт сьогодні – це от результат праці першокласників, другокласників, третьокласників, які вивчають музику вже тривалий час. Наша церква впливає на місто Ірпінь. Кожен християнин є добрим свідоцтвом про Ісуса Христа і нове життя. Ми впливаємо на моральний клімат в нашому районі, нашої допомоги потребує міська влада, і в нас є свої депутати в міськраді. Почну з кінця. У нас нема своїх депутатів в міськраді.
З одної сторони, я не знаю, чи це погано, і не знаю, чи це добре. Ну, в будь-якій, скільки я чую зараз проти депутатів говориться, то я деколи собі думаю, може це й добре. А з другої сторони, чуючи, що говориться поганого і що робиться поганого, мені би хотілося, щоб був сильний християнин з міцним свідоцтвом, який би міг і в будь-якої органі влади бути свідоцтвом, допоки це можливо. Бо я знаю віруючих людей, які покидали депутатство районне через те, що приходилося рішати питання так, як вони, згідно своєї віри, не могли рішати. І вони просто залишали цю справу. Чи впливаємо ми на моральний клімат і чи є християни добрим свідоцтвом? Скажу, що добрі християни є добрим свідоцтвом, погані християни є поганим свідоцтвом. Кожен з нас, насправді, а нас уже чимало, впливає на моральний клімат. Там, де є християнин, там, де є його світло і свідоцтво, воно поширюється. Солі не видно в зупі чи борщі, але вона діє, вона дає смак, вона змінює смак. Наявність християн змінює в тій чи іншій мірі клімат міста. Ми його поки що не здатні бачити і відчути. Пригадую, як якось я був з кимось познайомився, з якимось новим чиновником з міської влади. І вони вияснили, хто я є, і кажуть, а ми знаємо ваших. А в мене всередині все зжалося. Думаю, якого нашого він знає? І на цей раз було все добре. Це була добра, надійна людина. Це було реально прекрасне свідоцтво. І в людини, вона до мене не має ще прямого відношення, бо мене тільки познайомилось, але уже з'єднавши через цю людину церква, він, в нього є вже розположеність, бо він познайомився з добрим християнином, який був добрим свідком. Але бувають і інші. Бувають, коли кажуть, цей теж ваш. А ви знаєте, що він робить? І люди через лінзи дивляться на наших людей. Коли взяти християн з традиційних конфесій, якось, ну, їм можна багато що. Ну, вони давно собі це право завоювали. А от коли ти ходиш в євангельську церкву, тут значно строгіша перевірка і строгіший аналіз. Ага, скільки в нього жінок було перед тим? А ви знаєте, хто до вас ходить? А як він веде бізнес? А як він себе поводить? А який він скандаліст чи вона? І ми з вами, люди, це є наша сильна сторона церкви. Бо добре наше свідоцтво – це добре свідоцтво церкві і Христу. Но ми з вами – це і сама слаба ланка нашої церкви. Бо там, де ми негідні, нечесні, непрямі, немиролюбні, там зневажається громада і зневажається Христос в тій чи іншій мірі серед людей. Я не говорю, що можна якось зневажити Бога серед людей. Так от, ми з вами і сильна сторона, ми з вами і слабка сторона. Тому що які ми, яке свідоцтво ширимо, власне, такий наш вплив і є. Наступний, два останніх пункти. Наша церква допомагає іншим церквам і служителям. У мене такий спокій є відносно цього пункту бачення, бо за ці роки чимало братів, сестер допомагали. Не тільки місіонерськими подорожами, не тільки лекціями, проповідями, але й матеріалом, яким ми готували, досвідом, який ми мали. Ми завжди охоче ділилися і ділимося, і намагаємося допомогти. Чимало вже є церков, які за прикладом якогось служіння нашого почали свої, маючи добрий прогрес і розвиток. Тому цей момент бачення, він так само нам дав таку зелену дорогу, рухатися в тому, щоб допомагати іншим. І останнє, наша церква допомагає приходити до Бога людям не тільки в Ірпені, але й в інших населених пунктах України, і навіть в інших країнах, через підтримку місцевих віруючих або послання своїх місіонерів туди, де немає церкви. Наша церква може бути місіонерською базою. Знову ж, це писалося в той час, коли наша громада підтримувала початок праці в новій церкві. За той час було ще дві нових, потім була підтримка сім'ї в закордонній місії, потім появилися короткотривалі місіонерські подорожі, вже ініційовані молоддю церковною, вони з кожного року зростають. І потім з'явилося
благовістя в Іванківському районі, до якого долучилися наші брати і сестри. Потім приміщення нашої церкви стало таким місцем навчальним і місцем зустрічі для всього цього служіння. І ще дехто долучився до благовістя. І можу сказати, що оглядаючись на 10 років, ось отака картина, яка з'явилась в Костянтина 10 років тому, вона спрямувала нас, і ми змінювалися, досягаючи її. Ми змінювалися. Ми ставали такими, якими ми є сьогодні. Що ще мене дивує і вражає? Коли ти ставиш виклик для себе і не розумієш, як воно може бути, Бог іде з тобою. Він співпрацює. Бог посилав людей, вкладав в них бажання. На фірмі досягнути бачення простіше. Є бачення, є стратегічні цілі, розбиваються поетапно, є відповідальний на кожному етапі і є звіт. А який звіт, коли кожен служить згідно вільного часу, який в нього є? Який план, якщо все залежить від наявних братів і сестер і вільного часу їхнього? Але дивно, коли є ціль, як бачення, то з'єднуються люди, дороги і можливості. Пригадую, якось мені фраза попалася. Один чоловік в літах казав так. Я б, коли був молодим, хотів кимось стати і чогось досягнути. Каже, зараз зрозумів, треба було бути конкретнішим. Бо кимось стати і чогось досягнути без проблем. А от якщо ти націлюєшся на щось, воно надає профіля, і ти сам мусиш змінюватися. Бачення, це латинське, походить з латинського vision, візія. До речі, в українській літературі теж використовують візія, це латинське слово. Це ясна картинка майбутнього. Там, де пише церква, ви можете підставити себе, своєї сім'ї, свого служіння, свого бізнесу врешті. Ясна картинка майбутнього, тобто такого, яким воно може або повинно бути. Чому є гнучкість? А тому, що є форс-мажор і є ситуації, які поза нашим контролем. Ми можемо мріяти, але може прийти хвороба. Ми можемо мріяти, але може змінитися політична ситуація. Ми можемо мріяти, але може ще щось помінятися. Тому може або повинно бути. Але це картина. Коли ми дивимося вперед, ми бачимо картину, де би ми хотіли бути, через який час. Корисно подумати про себе. Якщо ти студент, подумай, де ти бачиш себе через 10 років. Якщо ти бізнесмен, подумай, де ти бачиш себе через 10 років. Через 5. Якщо у вас є команда служіння, подумайте, чого би ви хотіли досягнути. Коли немає отакої картини, ми робимо рутинне щодень. Ну от, копаємо. Ми робимо таку щоденну роботу, ні на що не націлюючись. Бачення допомагає націлитись, мати оту далеку перспективу. Хочу привести приклади трьох бачень, які я знаходжу в Біблії. В Біблії є цілий ряд бачень. Три історії. Цей чоловік 120-літній, сивий, стоїть на горі, і перед ним відкрита панорама обітованої землі. 40 років тому він отримав від Бога бачення, що він має взяти народ звідси, в рабстві, і ось цих рабів вчорашніх, допомігши їм звільнитися, привести їх до обітованої землі. Причому це біль Бога, свобода цього народу. Я бачив біду народу, що в Єгипті, чув зойк перед гнобителями, бо пізнав я болі його і зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, щоб вивести його з цього краю. А тепер бачення. Бог його малює. І ввести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом. Багатого краю. До місця хананеянина, хітеянина, мореянина, перізеянина, хівеянина і євусеянина. І ось Мойсей це зробив. Він проголосив це бачення, він нагадував його народу, і він довів їх до кордону. Далі, в силу його особистого справи, він не міг його перейти, перейшов уже його наступник, якого він давно виховував, Ісус Навин.
І ось так було досягнуто це бачення. До речі, Мойсей уточнює це бачення і малює ще яскравішими фарбами. Вчитайтеся в ці слова, в повторенні закону. Господь Бог твій водить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел, безодень, що виходять в долині і на горі, до краю пшениці, ячменю, винограду, фіги, гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. Оце бачення Мойсея, яке він передав народу, він його отримав від Бога. Він намагається, щоб ця картина була перед очима людей. Тим, хто вийшли з Єгипта, рабам ця картинка не допомогла. Вони могли за місяць попасти в цю країну. Но рабський менталітет і спосіб мислення їх утримував. І тільки їхні діти змогли справді скористатися цим баченням. 40 років це тривало. Але що цікаво, оця картина, яка стосувалася майбутнього, вона була дуже емоційна, захоплююча і з дуже такими, знаєте, деталями, які хотілося попробувати, понюхати і порадіти кольорам. Це була емоційна картинка, яку Бог дав народу. Вона мала серце завоювати. І люди мали серцем туди йти. До речі, цим користалися в ранньому етапі совєтська влада, комуністи, коли малювали комунізм в 80-му році. Звичайно, молодь цього не пам'ятає, але я ще школяр з совєтської школи, ще пам'ятаю, от-от і настане комунізм. Це реально такий рай, який десь от мав би бути, але ще толком ніхто не розумів, де і як. А потім вже ми дізналися, що його збудували десь шведи чи швейцарці. Ну, його будували тут. І цим баченням цілі покоління заангажовували. Бо я це чув не тільки в школі, де ідеологія була вірна. Я це чув від людей, чув це. Ну, звичайно, були скептики, але людей це вело. Ще одне бачення зовсім іншого характеру. Неємія – це був забезпечений чоловік. Він досягнув всього. Ну, добре, він не на батьківщині, але ну, хто сьогодні кудись не переїжджає. Навіть нас тут багато таких внутрішніх іммігрантів, які покинули свою батьківщину і приїхали сюди. Неємія теж. Він був міністром. Ну так, він наливав вино, був чашником царя, але це була людина, яка горила очі в очі з царем. Людина, яка мала доступ до тіла царя. Це була неймовірна посада. Забезпечений він і ті, хто з ним. Надовго, назавжди. Це було комфортне життя і комфортна робота. Але він почув інформацію про місто рідне. Він почув, що там діри в мурі, нечисть заходить в місті, хаос в місті, все зруйновано, народ страждає, управління немає, там хаос. І ось ця інформація накрила його, не дала спокою, і читаємо, сталося, як почув я ці слова, сів я й плакав, і був в жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем Небесного Бога. Він почув погані новини з дому, з історичної батьківщини. Звичайно, ми люди кажемо, що батьківщина – це там, де ми зараз, і де нам добре. Але в серці його щось особливо зачепило. Там, дома, все погано. І ось ця інформація була така болюча, що робити? І він молиться день, другий, він молиться тривалий час. І потім ця молитва його приводить до дії, він починає щось робити. Цар це знає, цар його відпускає, однодумці з'являються, і він каже, я сказав до них, ви бачите біду, що ми в ній, Єрусалим зруйнований, брами його попалені, ідіть і збудуйте мура Єрусалиму. І сказали вони, станемо і збудуємо. 12 років, фраза звучить зараз, а здійснення через 12 років. Він не просто їх посилає, він збирає кошти. Він іде разом з ними, він організовує будівельний процес також, він задіяний в цьому всьому. І от, звичайно, вороги гніваються, сміяться і посилають збройні, опір чинять, намагаючись підірвати дух. Цікаво, що дивлячись за баченням Неємії, ми бачимо, що його в серці неспокій викликала ситуація. Коли ти бачиш в місті щось не так, коли є щось криво, це може викликати в тебе неспокій.
так не може бути. Ти не знаєш спочатку, що робити. Можливо, ти би хотів би то-то-то, але от він зреагував правильно. Отака біда привела його до молитви. Біль переріс в молитву. Нормально, коли ми бачимо горе і біль, перетворювати це на молитву. На молитва, цікаво, приводить до дії. Неємія молиться, і молитва його приводить в дію. Він бачить мету. Він не просто молиться про місто, він збирається його реставрувати, відбудувати мур, буквально. От в одній людині може зародитися таке бажання. І ось він знаходить однодумців. Бачення підтягує однодумців, звичайно, і ворогів підтягує. Бачення надихає. І ось отак зароджене з болі мрія бачення з часом зреалізовується. І ще одна історія на цей раз Нового Заповіту. Не один раз Ісус малював своє уявлення про церкву. Не один раз. Він формулював місію, вказував на ціль, на те, якою він би бачив церкву. І ось оця це речення, це з первосвященицької молитви, Гефсиманський сад. Ісус за декілька годин до початку катувань, і ось він каже, не тільки за них благаю, тобто не тільки за оцих 11-х, які біля нього там сплять, але й за тих, що ради їхнього слова увірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ. Ісус молиться про покоління вперед. Багато століть, тисячоліть вперед. Він молиться про церкву. Він молиться за тих, які повірують через слово апостолів. Це слово дійшло і до нас. І він про дві речі молиться. Господь Ісус має два особливих таких моменти, щоб я відзначив. Ну, по-перше, це стосується всіх послідовників. Якщо ти називаєшся іменем Христовим, то бачення і місія Христа, вона є і твоє бачення і місія. І от вона стосується, зачіпає взаємовідносини. Ось цю таку болючу і важку справу. Ніщо так легко не зруйнувати, як довір'я, ніщо так важко не збудувати, як от єдність. Її творить Дух Святий, живучи в нас, Він нас об'єднує. Всюди, де є християни, там вони знаходять одне одного. І ніхто так сильно, інтенсивно не свариться, як християни. Ніхто не має такої ворожнечі міжконфесійної, як християни. І деколи навіть внутрі конфесійної. Нема такої неприязні, як не серед християн. Біль і мрія і молитва Ісуса, щоб всі були одно. Ми бачимо, тут є засіб цієї єдності. Дивіться, щоб одно були в нас і вони. В нас. Проблема нас, що ми, віддаляючись від Христа, ми завжди посваримося з братами. І наше наближення до Христа, наше наближення дозволяє нам переступати через якісь амбіції, через якісь трудності розуміння. Коли говорити про цю єдність, про яку молиться Ісус, я би не сказав, що мова йде про те, щоб об'єднати всі християнські конфесії вже. Ця єдність починається з твоєї домашньої групи, з сім'ї. Ця єдність зачіпає твою церкву. Так, у нас в церкві є брати і сестри, які ворогують, яким важко вітатись одне з одного, які мають проблеми одне з одному. Яка там єдність у всьому тілі Христовому, якщо тут люди в рамках одної церкви не можуть домовитися? Не можуть домовитись, кожен має свої амбіції. Коли ти будуєш єдність, яка легко руйнується, вкладаючи, ти не говориш погано про іншого. Ти, почувши негативне про іншого, не спішиш судити, а йдеш розбиратися. Ти не поширюєш негативну інформацію про іншого, навіть якщо і вона правдива. Ти намагаєшся знайти шлях, як відновити людину, а не глибше її в болото засунути. Якщо ти прагнеш єдності, ти спілкуєшся, бо спілкування допомагає збудувати взаєморозуміння і довір'я. І навпаки, брак спілкування зароджує недовір'я, невпевненість і таке напруження. Коли ти маєш єдність в церкві, ти можеш шукати єдності з іншими церквами твоєї конфесії в окрузі.
Коли ти маєш і таку єдність, можеш шукати єдності з іншими християнськими церквами. Дуже важливо нам розуміти, що навіть не поділяючи поглядів людей інших конфесій, ми не можемо їх зневажати, бо вони Христа сповідують. Вони поклоняються Христу, вони по-іншому це роблять, як ми. І з деякими моментами я можу дуже бути незгідний, але я свою незгоду не виливаю людям світським, секулярним, яким байдуже наші доктринальні відмінності. Мені важливо, щоб християни вміли ладити між собою, навіть належачи до зовсім різних патріархатів і різних конфесій, тому що ворогуючи, ми зневажаємо Христа перед світом, який і так дуже підозріло відноситься до церкви. Це одна мрія Христа, а друга мрія Його – це те, щоб Його люди були свідомі їхньої місії. Ми з вами існуємо не для себе, ми з вами існуємо, щоб увірував світ. Церква важлива, щоб підтримувати одне одного. Але церква існує, щоб світ увірував. Яким чином? Ми проголошуємо іншим про Христа. Ми займаємося благочинністю і доброчинністю, щоб людям допомагаючи так само про любов Христову вказати. І це обов'язкове, це нас ідентифікує з Христом, як Його послідовника. Тобто у баченні Христа є єдине тіло, є єдина церква, яка свідкує, яка є світлом для оточуючого світу. Таке бачення Ісуса. І ось в цьому баченні є таке і завдання, місія для нас. Кажучи про Ісуса, церкви майбутнє вже ним визначено. Він знає, як церква виконає велике доручення. Но ми не знаємо. І тому ми працюємо в наш час. І наша задача, згідно місії Ісуса, помножувати кількість учнів, які би любили Його і людей. А тому наша справа перед майбутнім – це бачити можливості. Ось бачення, яке ми формулюємо на майбутнє, воно кидає виклик, тому нам варто відволікатися від того, що ми робимо щоденно. У нас щоденно багато справ. І тому нам вартує відволікатись від них деколи, щоб помріяти. Це корисно для вашого служіння, для вашої групи, для вашої сім'ї врешті мріяти про майбутнє. Ясне таке уявлення про майбутнє надає енергію. І ось оце бачення, воно є тою енергією, яка спонукує і мотивує. Дуже важливо, що коли ти маєш прилучений до справи, це надає значимості життю. Звичайно, є ризик, але і в той же час воно вчить нас бути чутливими, взаємозв'язаними. Що дуже важливо, там, де є наше бачення, до якого ми долучені, там є і наші кошти, там є і наше серце, там є наш вогонь. Колись політик один, президент американський покійний, уже сказав, що є люди, які бачать речі такими, якими вони є, і питають, чому? А я бачу речі такими, якими вони можуть бути, і запитую, а чому б ні? Ця фраза напряму стосується бачення. Чому? Бо насправді багато хто тільки впирається питання, от чого є так? Але ми маємо відвагу іти далі за це і запитувати, а чому не може бути по-іншому? І чимало змін в історії спричинено тими людьми, які не приймали дійсність як факт. Ще одна дуже важлива думка про церкву, як про нас. Для нас, брати і сестри, дуже важливо, оглядаючись назад, не лишитися там. Ми з вами маємо справу, яка стосується майбутнього. Ми з вами націлені на майбутнє. Ми стоїмо на минулому. Ми стоїмо на плечах попередників, які в вірності Богу зберегли віру і передали нам. Але ми спрямовані на майбутнє. Служимо зараз і своїм служінням формуємо майбутнє. Тому нам важливо дивитися вперед. І останній рік різні служителі церкви нашої долучалися до формулювання бачення. І хочу його вам зачитати і заодно запросити вас долучитися до його подальшого формулювання. Так, воно є сформульоване на 8 пунктів, але я можу сказати, що мені було би дуже важливо отримати ваш відгук.
Можливо, ви побачите в цьому баченні чогось суттєвого не вистачає. Ви знаєте місто, ви знаєте церкву, і вам очевидно, що це мало би бути, а його нема. Дайте знати про це. Після другого служіння мені підказали одну річ, над якою варто роздумувати. Я тому і прошу і вас думати про те, щоб ви ще могли би додати. Можливо, у вас буде відчуття, що ось в цьому баченні є якась небезпечна грань, яка може привести на негативний бік. Тоже дайте знати про це. Але хотів би, щоб ви зараз вислухали, уважно вислухали, цілих 8 пунктів. Отже, в 17-му році завершується одне бачення, і ми мріємо про наступних 10 років. Ми бачимо Ірпінську біблійну церкву духовною родиною для тисяч ірпінчан. Ірпінська біблійна церква – це церква Ісусових учнів, життя яких постійно змінюється на образ Ісуса. Вони діляться своєю вірою, через наставництво допомагають іншим зростати відповідальними членами церкви. Щонеділі вони поклоняються Богові на одному з трьох зібрань, 400-500 людей на кожному, де проповідується Євангелія. Учні Ісуса прагнуть виконати Його волю, тому щодня вивчають Біблію особисто, в сім'ях, збираються разом в домашніх групах, кожну з яких веде добре підготовлений служитель. Група, їх більше 150, є по всьому місту, майже в кожній багатоповерхівці. Тут не звертають увагу на вік, соціальне положення, бо кожен прагне послужити іншому своїми дарами, обговорити актуальні питання щоденного життя на основі вчення Біблії. Друге, Ірпінська біблійна церква відома у місті міцними сім'ями. І при церкві тому існує консультаційний центр для сімей. Сотні сімей відновлено, збережено через його діяльність. Візитка центру є на столі в місцевому РАХСі. Церква відома заходами для родин, що допомогли багатьом сім'ям зміцнити відносини з Богом і одне з одним. Учбові заклади Ірпіня охоплені програмою дошлюбної підготовки. В школах і садочках є клуби батьківства. Після першого служіння підійшла одна людина, каже, я хочу в такий клуб вступити. У нас в класі є питання, навіть хочу організувати. Я кажу, ми ще до кінця не знаємо, як це має виглядати, тому це й бачення, але це нам, ви нам потрібні. От коли є відгук і бажання, оце якраз початок мріяти, думати і формувати щось видиме. Двічі на рік в бюджетних організаціях відбуваються тренінги для працівників по школі подружнього життя. Чимало сиріт знайшли свою омріяну родину у сім'ях ІБЦ. Третє, у нашій церкві багато активної молоді. Ми бачимо активну молодь, яка духовно зростає, займається наставництвом, приймає участь у соціальному, духовному і суспільному житті церкви міста. Практичне християнське життя підлітків і молоді є світлом у Фейсбуці, Інстаграмі і в забороненому контакті. Вдома, на навчанні та на роботі. Ну і там теж, до речі. У церкві функціонує вільний простір. Щоб ви розуміли вільний простір, бо я ці два слова у старій конотації означають, нічого не означають, а в новій конотації це поняття, яке підрозуміває облагороджене приміщення, де є столики, диванчики, де є чайник і чай, де є комп'ютер, де можна працювати, відпочивати, в шахи грати. Тобто оце тепер так називається вільний простір, щоб ви знали, якщо почуєте таке словосполучення. Так ось, в нас є вільний простір, де підлітки і молодь можуть добре провести час, зробити домашні завдання, спілкуватися з друзями, читати книги. Молодь та підлітки є постійними учасниками місіонерських подорожей і програм у місті, і по всій країні, не лише влітку, але й впродовж року. Молоді люди розвивають дружні стосунки з молоддю з інших церков, створюючи спільні проекти та відвідуючи існуючі. Лідерська команда допомагає іншим церквам в організації підліткових, молодіжних, табірних, спортивних служінь. Четверте, наша церква турбується про знедолених людей. Жоден член церкви не відчуває себе самотнім. Ми піклуємося один про одного. Ми піклуємося про неповносправних, одиноких, сиріт, вдів, людей похилого віку, безхатьків, ветеранів, колишніх в'язнів. Наша церковна споруда пристосована для відвідувачів з обмеженими можливостями. Обладнаний транспорт для інвалідів. При церкві
функціонує центр соціальної допомоги для людей у проблемах. Соціальна служба та гуманітарні організації тісно співпрацюють з церковними командами. Знедолені люди, алко, нарко, інші залежні, повії, самогубці можуть завжди звернутися за допомогою на телефон довіри. При нашій дочірній церкві протягом всього року працює центр реабілітації. Організовані навчальні курси, які допомагають освоїти нову професію, навчають відповідальному та мудрому розпорядженню коштами, часом, життям. Через усю допомогу багато знедолених не лише пережили Ісусову любов, але й повіривши в нього, самі почали її виявляти. П'яте. Ми бачимо Ірпінську біблійну церкву активним громадським осередком Ірпеня. Багато молодих людей, сімей відвідують нашу територію, щоб відвідати відпочинкові майданчики, паркові зони, де все надихає Божою красою. Протягом тижня сімейне кафе «Світлиця» не може вмістити ірпінчан та гостей міста. Гарна атмосфера, творчі вечори, смачне пригощення дарує душевний спокій і натхнення. Розарій – це улюблене місце для весіль. Багато молодих людей проводять час у просторому спортивному залі для цілорічних тренувань. Футбольне, волейбольне, баскетбольне поле, скейт-парк, вуличні тренажери постійно використовуються. Щосені ми проводимо День подяки в місті, а вистави нашої театральної студії затребувані, ібо це підтримує розвиток туризму та активного спортивного дозвілля. Шосте. Ірпінська біблійна церква створила один з кращих освітніх центрів. Церква заснувала навчально-виховне об'єднання, яке включає в себе більше як 150 дошкільнят, загальноосвітню школу для 400 дітей, кваліфіковані викладачі-християни через навчання та виховання допомагають інтелектуальному, фізичному та духовному розвитку дитини в контексті біблійного світогляду. Тут виховується нове покоління українців, які будуть мислити по-християнськи, усвідомлюючи своє покликання та виконувати його з любов'ю до Бога і людей. Тут ще варто дописати речення, що ми бачимо збудовану вже трьохповерхову шкільну споруду. Якраз на цьому вільному місці при виході з цієї споруди там є простір, де ми би хотіли бачити шкільне приміщення. Воно коштує космічну суму. Коли я почув, я був вражений, але я знаю, що перед мрією і молитвою для неї все можливе. В центрі так само працюють групи раннього розвитку дітей, музична студія «Левит» продовжує, гуртки з розвитку різноманітних навичків. Викладачі з усієї країни прагнуть потрапити на семінари в Інститут підвищення кваліфікації християнських педагогів. Сьоме, наша церква стала місіонерською базою, а також материнською церквою для щонайменше трьох нових церков, включаючи Ірпінь та Київ. Ми надаємо допомогу в організації нових церков як в Україні, так і за її межами. Церква створює умови для розвитку місіонерів, мотивує до місії, споряджує. Місіонери з ІБЦ їдуть в короткострокову, довгострокову місію, і члени церкви є активними благовісниками. На базі церкви проходять загальноукраїнські семінари, конференції, концерти, фестивалі. Команди з інших церков приїжджають до нас, щоб перейняти досвід, і ми з радістю ділимося тим, що маємо. Через добрий приклад та перейнятий досвід багато церков по всій Україні зазнають оновлення і ріст. Церковне медіаслужіння допомагає поширювати Слово Боже через проповідь та семінари по всьому світу. І останнє, восьме, Ірпінська біблійна церква сприяє процвітанню міста. Як? Члени Ірпінської біблійної церкви – це найкращі працівники, кожен у своїй сфері. Серед них відомі фахівці, яких цінують за якість, творчий підхід і відповідальність у праці. Кожен підприємець – соціально свідомий і відповідальний бізнесмен. Підприємці та бізнесмени мають свою спільноту – спілка християн-бізнесменів Ірпеня, яка активно сприяє розвитку міста, проводячи тренінги і консультації, приділяючи увагу соціально-гуманітарній сфері, нагальним загальноміським проблемам. Християни активно присутні у багатьох сферах міського життя і керівництва, привносячи високі морально-духовні та фахові стандарти. Частина з цих пунктів бачення вже робиться. Окремо деким з вас. Частина ще виглядає малоймовірною. І от, мріючи про це все і молячись, мені приходять слова Павла на пам'ять, як дозволить Господь.
Здавалось би, що ці слова свого роду – це так, щоб взяти крок назад. Але це не про Павла. Він дивився тільки вперед. І він казав, ми побачимося з вами. А потім казав, як дозволить Господь. Чого? А того, що ми мріємо, ми молимося і ми плануємо. Але є Господь, який має свій час, свої можливості і свої ситуації. А тому, мріючи перед ним, ми свідомі того, що ми будемо редагувати бачення, будемо його, можливо, збільшувати десь, а десь зменшувати, як дозволить Господь. Ми залежні від нього, ми залежні одне від одного, але ми залежні насамперед від нього. Я хочу ще раз процитувати слова, які Денис уже сьогодні говорив. Говорив з апостола Павла. Переконаний, що це з його особистого богопізнання народилося це речення. Тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, виявляється, наші думки і прохання, вони можуть бути малі, великі, але Бог той, котрий більше може робити. Як? Силою, що діє в нас. Ні, він не прийшле ангела. У нас через Духа Святого є сила робити більше, ніж ми робимо. А тому йому слава в церкві, в Христі Ісусі, на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Слава йому. Якщо і щось ми можемо робити, то ради слави Христової, не залишаючи пам'ятника собі, залишаючи пам'ятник славі Христовій. Наша справа, наше свідоцтво, наше благовістя, наше вкладання в дітей, в підлітків, в молодь, врешті-решт вона спрямована на те, щоб прославити Христа. Скажу, що кожний з нас, я так собі назвав цю свою промову, співробітники нового десятиріччя, це люди віри і бачення. Ми з вами є, належачи до цієї церкви, співробітники в новому десятиріччі. Ми не знаємо, коли і куди нас Бог поведе далі. Але точно я свідомий того, що будучи тут, особисто би хотів кожного з вас заангажувати. Стати частиною цього бачення. Спостерігаю, що маємо в церкві гостей завжди, це добре. Маємо таких хронічних гостей, які, маючи свої церкви, частіше тут. Маємо членів церкви, які приходять сюди, очікуючи уваги до себе, програми для себе і своїх дітей. Це нормально, але хочу сказати, що як церква, я все-таки бачу нас як громаду співробітників. Кожен із нас має свої дари і свої можливості. Кожен із нас може брати свою частину бачення. Як воно у вас народиться? Я не знаю, можливо, хтось долучить вас, можливо, у вас щось буде боліти, і ви скажете, ось туди я хотів би себе вкласти. Але це бачення відкриває можливості. Можливо, ви дотепер не були активно задіяні. Ось є можливість бути більше задіяними, але в тому всьому, що ми хочемо робити, ми хочемо, щоб єдиному Богові була слава більша і більша. І щоб церква наша була його інструментом у виконанні його волі тут. Давайте помолимось. Батько Небесний, дякую тобі за те, що ти даруєш нам жити в сьогодні. Дякую тобі за те, що можемо бути свідками десятиліття, яке швидко пройшло. Господь, оглядаючись назад, бачу твою руку і бачу чималі чудеса, бачу помилки. Дякую тобі за те, що ти був з нами. Дякую тобі за те, що твоя благодать і ласка нас різним чином оточувала. Дякую тобі, Батько Небесний, за те, що твоя благодать більша, ніж те, що ми розуміємо. Господь Ісусе, я молю тебе, щоб ось оця картина, яка перед нами малюється, щоб це не було просто плодом фантазії, що це було таким нашим спільним об'єднанням зусиль для того, щоб твоє царство тут на землі, в цій частинці його, поширювати. Батько Небесний, потребуємо чутливості до тебе, чутливості один до одного. Потребуємо смиренності і мудрості. І молю тебе, щоб ти надихнув братів і сестер
В час, коли багато хто, кому важко жити тут, хто подумає про те, щоб покинути цю країну, бо немає ніяких більше надій на зміни, щоб ти вдихнув в нас отакий прагнення, навіть не оптимізма, прагнення з надією працювати ради майбутнього. Мало оптимізму. Але коли ми дивимося на тебе, Бога, який прийшов на землю в час Римської імперії, ми можемо мати оптимізм навіть в час трудний. Господь, прошу тебе про таку надію в кожного. І щоб ти допоміг нам об'єднатися навколо справи, яка би тобі приносила славу і була би свідоцтвом для людей навколо. Господь Ісус, ти благословив нас, і ми хочемо бути отак, як тобою благословення і благословенням усім навколо. І в новий тиждень, куди ми підемо, дякую тобі за те, що ти йдеш з нами. Тебе благословляю, доброго і живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.